Це Вільшанське водосховище, місце, яке мало бути на Закарпатті туристичною родзинкою, манити людей, помилуватися природою та відпочити. Проте останнім часом це місце притягує волонтерів та небайдужих, об'єднавши свої зусилля, вони роблять титанічну роботу. Зокрема, що стосується питання забруднення водойми. Ми в своїй цілі ставимо не тільки змінити сільське населення, а ми бачимо, що тут змінюється і міське населення, так? Тому що це є той самий полігон, який ми бачимо в містах просто на воді, просто серед мальовничої природи, серед тієї краси, яку, на жаль, своїм споживанням і своїм бездумним ставленням до власних відходів ми псуємо. Ці наші, взагалі, екопікніки та чисто де, вони грають величезну освітню роль. Люди на березі вчаться сортувати, вчаться не просто, десь випадково, так, там зустрілися, вчаться в такому місці, котре проникає, пронизує, резонує, яке, можливо, є десь отим тригером, після якого чи не кожен учасник їде додому і вдома поводиться по-іншому. 7 листопада на Вільшанському водосховищі відбувся заключний 11-й екопікнік, який проводили активісти з «Чисто Де». Сьогодні в Закарпатській ОДА родина організаторів, співачка Аліна Паш, яка теж брала участь у заході, зустрілася з керівництвом області для обговорення вже проробленої роботи та окреслити плани на майбутнє. Неможливо переоцінити насправді такі зустрічі, і результати цих зустрічей, вони є дуже реальними. Цінність в тому, що ці люди фокусують увагу всього суспільства, і в тому числі нас, як чиновників, на проблемах, які є у нас в Закарпатті. І коли є такий фокус, коли проблема підсвічена, то її набагато легше вирішувати. І набагато легше цю проблему вирішувати разом, коли ми в синергії діємо в одному напрямку, в одному векторі. Анатолій Полосков додає, обговорила, зокрема, екологію краю у розрізі засмічення річок, вивозу сміття, сортування відходів. Якщо мовчати про проблему, то вона буде тільки поширюватися. Дуже гарно вийшла розмова, вона вийшла набагато ширше, ніж питання екології і, власне, сміття, тому що ми говорили не тільки про сміття в наших річках і в наших лісах, а про сміття в наших головах. Це також величезна проблема і дуже цікава вийшла розмова. Також обговорили на заході можливості захисту території Вільшанського водосховища, вилов сміття за допомогою спеціальних засобів, важливість комунікації з громадами та представниками релігійних об'єднань. Долучилася до дискусії і закарпатська відома співачка Аліна Паш, яка теж брала участь у прибиранні. Для мене важливі Карпати, тому що тут моя сім'я, моя родина, і тут моє місце сили, куди я завжди хочу повертатися. І я хочу допомагати далі всій цій історії, тому що вона мені болить по-справжньому. І я впевнена, що ми зможемо довести цю історію до такого витоку, що там буде красиве, туристичне, чисте місто, де люди зможуть слухати тишу і насолоджуватися Карпатами тими гарними, які показують на гарних відео. Аліна Паш додає, те, що побачила на власні очі, її неабияк вразило. Ті шматки незрозумілого пластику, це найжахливіше, що я бачила, мабуть, це підгузки. Підгузки, які просто набирають в себе воду, їх нереально підняти, ти не знаєш, що з ними робити і так далі. А тому, звісно, воно вражає. І, скажу відверто, приїхавши, в мене просто майже до самого кінця був комок в горлі. Я бачила, як інші люди плакали. Організатори кажуть, усі, хто об'єднався задля такої важливої мети – зробити світ кращим, є рушійною силою. Та важливо пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.